Ліворуч від мене боєць із Запоріжжя. Йому 25 років, зріст 192 сантиметри. Дебютант у профібоях. Кандидат у майстри спорту з боксу. Призер чемпіонату України з універсального бою. Володимир Сметанік. Праворуч від мене боєць із Києва. Йому 18 років, зріст 190 сантиметрів. Чемпіон України з панкратіону. Чемпіон України з бойового самбо Ігор Потєря. Бійці у центр. Головою, локтями не б'ємо, по потилиці, по хребту не б'ємо. Постійно захищаємось, слухаємо команди. Потиснули руки. По кутам. На першій хвилині 56-й секунді першого раунду перемогу технічним нокаутом отримав Ігор Потєря! Київ!